Було проведено опитування біля ста засуджених, от було опитано. От, І з метою встановлення обстану отримання телесних розкорь засудженим, проведено обшуки окремих приміщень та дільниць установи. Ну, то все, дану подію зареєстровано ЄРДР, в'язні ніколи нічого не бачать. І не скажуть о цьому. Вони по яким причинам це вже з'ясує слідство, і з яких причин це сталося, наскільки воно, які відношення, це вже оперативники, це слідство, це міліція, це прокуратура, і це вже суди, і так далі, і так далі.